Привіт! Мене звати Гульсана, я юрист в IT-сфері і працюю в Мінцифрі. Сьогодні ми з вами поговоримо про кібербулінг. Як його розпізнати, які є види кібербулінгу та що робити, коли ви стикнулись з кібербулінгом. Я хотів би спросити, що таке кібербулінг? Кібербулінг – це дії, навмисні дії, які направлені на те, щоб завдати шкоди певній особі в інтернеті, в інтернет-просторі. Можливо, там за допомогою телефону. Це може робити одна особа, а може робити декілька осіб. І мета кібербулінгу, вона може бути різна. Але здебільшого це завдати психологічної шкоди, образити людину. Інколи кібербулінг може переходити і в офлайн-простір, і тоді може бути мета там матеріальна, фізична шкода. Які види кібербулінгу є? Дивись, є декілька видів, я тобі там розкажу про основні, є наклеп. Тобто, коли про людину розповсюджується неправдива якась інформація, і або яка не відповідає там дійсності, так і це робиться навмисно, публічно, щоб багато людей це бачило. Є нападки. Це коли багато людей або одна людина відправляє багато-багато повідомлень з негативним змістом, образами. Є так зване самознавство. Коли, наприклад, створюють такий самий аккаунт в соцмережі, як є в тебе. Вдають, що вони є тобою. І з цього аккаунту писати різні там негативні, агресивні повідомлення іншим людям для того, щоб вони думали, що це робить там якась конкретна особа. Також є такий вид кібербулінгу, як онлайн-грумінг. Доросла людина реєструє аккаунт в соцмережі, робить вигляд, що вона є молодшою, створює довірливі відносини з дитиною. Дитині здається, що вона знайшла друга, і вони переписуються там на звичайні речі, як з друзями. Але це робить доросла людина для того, щоб потім згодом виманювати інтимні фото або відео для того, щоб шантажувати, для того, щоб отримати або гроші, або якихось інші там матеріальні блага або інший вид контенту. Також є такий вид кібербулінгу, як насильство заради розваги. Тобто, коли знущання над кимось знімають на відео або на фото, фіксуються для того, щоб показати це широкому простору, багатьом людям. Також є останній, мабуть, вид онлайн-відчуження. Це коли людину виключають з якихось чатів, груп і так далі. І вона відчуває себе такою зайвою, і з нею не спілкується в онлайні. Це є також видом кібербулінгу. Що робити, якщо я стикнувся з кібербулінгом? По-перше, потрібно залишатись спокійним. Друге, дуже важливо не відповідати, не відписувати. Тому що коли вже дійсно агресивний, жорстокий кібербулінг, це просто не конструктивно відповідати. А якщо булер продовжує тобі писати, ти можеш його заблокувати, щоб він тобі не міг писати. Або ти можеш його зам'ютити, він буде писати, але ти не будеш їх бачити. Також дуже важливо, можна поскаржитись в соцмережі. Наприклад, хтось написав якийсь пост про тебе, він тобі дуже не подобається. Агресивний кібербулінг. Ти можеш поскаржитись в соцмережі, і вони повинні видалити його, якщо це є кібербулінг. Обов'язково потрібно не мовчати і розказати про це батькам. Поговорити з тим, з ким в тебе довірливі відносини. Ну, це може бути там старший брат, сестра, будь-хто. Є державні лінії, є там чат-бот, кіберпес, якому ти можеш розповісти про це. Дуже важливо про це не мовчати. Булер може, таке стається, може захотіти перейти в офлайн, коли ти його ігноруєш в онлайн-просторі. І для того вже потрібно бути готовим звертатись до поліції. Яка різниця між шутками і обідами? Якщо ти відчуваєш, що сміються не з тобою, а над тобою, так, тобі не весело, тебе це ображає, в тебе неприємні емоції, це вже є булінгом, це вже є образами, тому що всі учасники повинні сміятись. Мене звати Ярослав.
Привіт, дуже приємно. Скажи мені, будь ласка, хто є жертвами кібербулінгу? Офлайн-булінгу жертвами є хлопці – 65%. А натомість, коли ми говоримо про онлайн-скування, тобто кібербулінг, тут жертвами більше є дівчата – 78%, приблизно 78%. Якщо говорити в віковому цензі, то найбільш вразливою групою є люди-підлітки у віці від 10 до 14 років. А скажи тоді, хто ж найчастіше є ініціатором кібербулінгу? Найчастіше також є хлопці, як і в принципі в офлайні. А якщо ми говоримо про онлайн-булінг, ну цькування, то там вже хлопців менше, десь 68%. Це говорить про те, що там вже більше дівчат. А мабуть, це пов'язано з тим, що потрібно набратись сміливості, так, такої різкості, агресивності для того, щоб були до когось. І в онлайні це робити легше, тому що ти не бачиш свою жертву. Як зрозуміти, що ти стикнувся з кібербулінгом? Всі мають право на критику, так, на висловлювання своєї думки. Вона іноді може бути різкою. Але коли ці дії є направлені на те, щоб когось образити і завдати шкоди, це може бути психічна шкода, матеріальна, або там для того, щоб перейти в офлайн. Це є такою маркою, що це є булінгом або кібербулінгом, якщо це відбувається в онлайні. Якщо це відбувається час від часу там або постійно, то це точно є ознакою кібербулінгу. Ще таке питання в мене, а держава якось відстежує, захищає від кібербулінгу взагалі? Коли ми кажемо про серйозний булінг, так, держава повинна захищати особливо дітей, тому що вони є вразливою групою і потребують особливого захисту. Нас на законодавчому рівні є відповідальність за булінг в освітньому середовищі, включаючи кібербулінг. Але ми говоримо лише про освітнє середовище. Наприклад, якщо булер і жертва проживають в різних містах або не навчаються в одній школі, то це вже за законодавством українським не можна вважати булінгом. Це є прогалина, над якою ми працюємо. Ми повинні говорити про емпатію, будувати здорові суспільні відносини і робити, так би мовити, кібербулінг і взагалі булінг немодним. Також держава робить відповідні, створює сервіси. Це національна дитяча лінія довіри, куди можна звернутися за допомогою, по-перше, психологічною. Також ми створили в Міністерстві цифрової трансформації чат-бот «Кіберпес», саме для тих, хто боїться комусь розказати це вживу. В «Кіберпсі» можна знайти інформацію про види кібербулінгу, куди звернутися, чат правової допомоги. Це чат-бот в Телеграмі? Так, це чат-бот як в Телеграмі. Як називається ще раз? «Кіберпес». Ага, зрозумів. Ідея, що він дуже дружній і допомагає дітям в кіберпросторі. А також є лінія «Ластради», гаряча лінія протидії насильства. Тому сервісів багато. І про них потрібно знати, щоб вміти якби самому собі допомогти. А соцмережі взагалі несуть відповідальність за кібербулінг? Коли ми говоримо про явний, гострий кібербулінг, про те, що було дуже багато скарг від жертви до соцмережі, там прохань заповнювалися різні форми щодо видалення, блокування юзера, і це не робилось. Тобто платформа знала про це і нічого не робила, тоді можна говорити про те, що вона допомагала, фасилітувала це робити. Але зазвичай цього ніколи не стається, тому що великі платформи, вони мають соціальну відповідальність, намагаються дуже швидко реагувати. Дякую за те, що відповіла на мої питання. Чесно кажучи, я навіть не знав, що скільки чоловіків є жертвами булінгу в інтернеті. Для мене це щось новеньке. Мене звати Анастасія. У мене така історія. Напередодні карантину я вирішила відкрити інтернет-магазин. Я виставила цей пост у себе на сторінці в соціальній мережі, де розказала, що власне займаюся там косметикою, продаю косметику в інтернет-магазині. Зранку вже почався булінг, почалися погрози, які мені прилітали в директ. Тобто люди це роблять спеціально? Ну, абсолютно так. Якщо ми говоримо про систематичність, про таку жагу завдати шкоди, ну, це є кібербулінгом. І є, відповідно, випадки, коли це робиться навмисно. А що робити, коли погрози серйозні? Мені писали, я тебе зустріну під під'їздом, я знаю, де ти живеш. Мені писали, я подам на тебе в суд за нелегальну там чи торгівлю, чи ми взагалі перевіримо тебе. Абсолютно незнайомі мені люди.
Якщо говорити там про незнайомих людей, то краще, звісно, використовувати там листування приватності, і так для того, щоб ваші пости особисту інформацію бачили лише люди, яких ви знаєте в реальному житті, тому що там дійсно відкриваючи і не фільтруючи друзів, і відкриваючи пости для всіх, ми маємо такі ризики. Звісно, коли ми говоримо про серйозні погрози, то потрібно робити скріншоти, не боятися звернутись до поліції, і просто для цього потрібно мати докази, тому скріншоти вони будуть тут допомагати. Є якесь покарання? Передбачено в законодавстві якесь покарання за кібербулінг, за погрози? Визначення кібербулінгу в законодавстві немає, і ми якраз над цим в Міністерстві цифрової трансформації працюємо. Встановлено відповідальність за булінг в освітньому середовищі. Це адміністративне порушення, там до 100 неоподаткованих мінімумів може бути. Поширення особистої інформації, там інтимних фото, зображень, як можуть робити колишні, там заради помсти або шантажу. То це є. Може кваліфікуватись за кримінальним кодексом України як окремі види злочинів, але ще ми говоримо, що вони там зроблені за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Гульсана, скажіть, будь ласка, як убезпечити себе від наклепу, коли коментарі або якісь певні дії інших людей в мережі впливають на твою ділову репутацію? Чим більше приватної інформації в соцмережі, в інтернеті про тебе, тим більш вразливим ти є. Де ти живеш, наприклад, так? Ну, тобто це надає більший шматок, коли куди бити. Також є таке правило білборду. Не потрібно надсилати інформацію, яку ти не хочеш побачити на білборді біля своєї роботи або біля школи. Це дуже класне правило. Не потрібно додавати незнайомих людей, до друзів незнайомих людей. Ну і, звичайно, критично ставитись до будь-якої інформації і не поширювати її. Так, наприклад, когось там виставили про когось якусь інформацію, але ми не знаємо, чи правда вона чи ні, достовірна вона чи ні. І ми, ну, не потрібно її в такому разі поширювати, тому що ми будемо частиною цього, мабуть, також наклепу на цю особу.